моменти в житті, коли бажання стають сильнішими за вас. Уйди, ти забудеш про самотність, милий. Корона – це справжній шоколад, дбайливо виготовлений за традиційними рецептами з найкращого какао. До мого обличчя ніжністю. Шоколад «Корона» – смак бажання. Холодно. Згадай про каву. Ось що зігріє і позбавить втоми. Смачне тепло від кави Нескафе і добрий настрій. Нескафе. Моя кава. Вас беспокоит горло? Это начинающаяся простуда, и численность бактерий на слизистой рта и глотке интенсивно растет. Strepsils – препарат с двойным антибактериальным действием. Спрашивайте в аптеках вашего города. Настоящий английский Strepsils. Чашці. Паулік.